Мене звати Альбер Тунга. У мене два імені. Перше, я приїхав в Україну після одруження 9 років тому, у 2011-му. Я з Туреччини, турецький мужчина. Тут у мене дві роботи. Я вчитель турецької та графічний дизайнер. Було багато переваг, аби приїхати сюди жити. Деяких з них вже немає. Проте з'явились інші причини залишитись тут. Це моя сім'я, мій син. Перш за все, це ідеальне місце для мого сина. Якщо у вас є діти, жити тут набагато краще, ніж в Туреччині. Інколи люди не розуміють цього. Тут все значно дешевше. Українська і російська дуже сильно відрізняються від звичних мені англійської і турецької. Вони дуже важкі для мене. Взагалі, іноземцям дуже важко зрозуміти ось цю різницю. І якщо вони вже починають там вчити чи російською мовою, чи українською, то в них це змішується все в кашу. То я йому завжди пояснюю, де українською, де російською. Зараз це не є проблемою, як раніше. Люди не розуміли мене через мій акцент і перепитували знову і знову. Це була проблема і для мене, і для них. Зараз цим легше. Українці навчили мене сприймати все легше. Не так серйозно, більш спокійно. У своїй країні я був постійно у стресі. Мені подобається природа, навіть тут, де ми знаходимось. І не скажу, що це центр міста. Ідеально для мене. Людина хоче багато чого змінити у нас в державі. Повірте, це велика рідкість. Люди все-таки звиклись з тим, як все є, і мало хто хоче змінити насправді. Тобто це все далі розмовно йде, а людина з іншої країни, де це вже все поставлено, де все організовано, і вона бачить ці мінуси і хоче це змінити, то насправді їй дуже це болить. Я мрію створити організацію, яка буде боротись з корупцією. Тому що я люблю цю країну, і я бачу, що люди не приймаються проблемою корупції так, як я. Якщо ця проблема зникне, жити стане набагато краще. Мені так добре, коли я тут. Не ідеально, але дуже добре. Особливо, коли я не тут, я відчуваю, як я сумую за Україною. Я не можу назвати її батьківщиною. Моя батьківщина така особлива для мене. Проте тут – мій дім.